плюс біженців. З якого ви племені пожирачі, цитат, шкірою слів обтягнуті барабани. Хлопчики псують парти іменами дівчат, а дорослі псують усе, від Біблії до Корану. З якого ви племені пожирачі ідеї? На ваших флагштоках прапори облуди? З якої б війни не вертав Одіссей, бо обидва боки зла люди? З якого ви племені пожирачі свободи? На який континент втекти поїздами? Під яким вітрилом останній флот цивілізації спочине на дні океану? Дякую.